Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ «Об'єктивно» про найактуальніші події регіону 20 червня п'ятниці. Сьогодні у випуску. Обговорення кандидатур на посаду губернатора закінчилося бійкою. 2 мільйони гривень виділила сумським військовим обласна рада. Жінки-депутати поспілкувалися із біженцями зі східних областей. Рада Майдану зібралася, аби розглянути можливі кандидатури на посаду голови Сумської обласної адміністрації і запропонувати їх президенту. Чинний губернатор обіймає 2 посади одночасно, і майданівці схиляються до того, що пан Шульга має повернутися до крісла народного депутата. Врешті-решт, замість запропонованих 3 кандидатур, не змогли обговорити і 2, до речі, присутніх. А саме засідання Ради Майдану закінчилося бійкою. Рада Майдану зібралася в обласній адміністрації. Охочих почути про можливих кандидатів на посаду губернатора виявилося аж за край. На початку традиційно заспівали гімн України і перейшли до порядку денного. Озвучили прізвища 2 кандидатів – Миколи Трофименка, екс-очільника Сумхімпрому, і В'ячеслава Шапошника, екс-очільника обласної ради. Обидва присутні. Далі хотіли обговорити роботу чинного голови Володимира Шульги і заслухати кандидатів, але перечепилися за внутрішні чвари. Слово за слово і почали хапати одне одного за грудки. Це страшна організація. Пішла драка. Хай, то все чудово, чудово. Шановні колеги. Були спроби повернутися до діалогу, але терпець увірвався у можливих кандидатів, які покинули засідання. В президії Ради Майдану одразу пояснили, чому справа згальмувала. Ну невже в нас, в Сумській області, немає жодної людини, яку ми можемо видвинути на посаду губернатора Сумської області? Він нам сказав, ні, нема, я такої не бачу людини, кроме мене одного. Він сказав, кроме 2 кандидатур. Одна кандидатура, яка знаю, це Суганяка, ну він зараз вже займає посаду начальника юстиції. Друга кандидатура – це я, це Юрій Михайлович. Через що сьогодні в нас не може це питання ніяк іти? Президенту нічого порадити так і не змогли, але сутички на тому не закінчилися. А що скажи? Документи? Я тебе документи. В свою чергу активісти правого сектору вирішили по-своєму нагадати Володимиру Шульзі про сидіння одразу на 2 кріслах депутата Верховної Ради і голови області. Спочатку під стінами адміністрації провели флешмоб, потім подалися з плакатами до кабінету губернатора і на сесію обласної ради. Від самого ранку активісти шикуються на площі Незалежності, демонструють сценічну мініатюру, згадують незлим тихим словом прізвище губернатора Володимира Шульги і вирушають на його пошуки в адміністрацію. Але тут на заваді стає міліцейський пост. Не пропускають. Тобто ви зараз захищаєте злочинця Шульгу, правильно? Злочинця. Чому злочинця? А тому що він сумісник. Це грубе порушення законодавства України, правильно? Далі йдуть до сесійної зали. Там чекають на промову губернатора і беруть слово. Володимир Петрович, стосовно ваших заслуг на Майдані, всім нам відомо, де ви перебували, в якому ресторані «Мафія», де він знаходився. Поки отакі молоді люди, яким 19 років, гинули там на Грушевського. Доки ви будете пити кров із Сумської області, об'єднуючи посади народного депутата України і губернатора, грубо порушуючи законодавство України, це перше питання. Друге питання. Якого хріна, вибачте, ваші помічники, ви получаєте депутатську зарплату, а могли би перекинути оцим жінкам, щоб закупити ті бронежилети? А ви тут ходите і просто, вибачте, на слові брешете. Згодом Володимир Шульга покидає сесійну залу. За ним прямує правий сектор. Розмова продовжується вже в кабінеті губернатора. Леся Мусяченко, Валерій Коваленко, АТВ. Більше 2 мільйонів гривень виділили обласні депутати на підтримку сумських військових, які перебувають у гарячих точках. Крім того, народні обранці направили звернення до Верховної Ради, президента та Кабінету міністрів щодо питань матеріально-технічного забезпечення підрозділів, задіяних у АТО. Головним питанням сесії облради стала підтримка сумських військовослужбовців, що перебувають на сході держави. Родичі мобілізованих в Сумській області чоловіків просять депутатів зробити усе можливе, аби військові мали усе необхідне для захисту. Ви розумієте, що нету часу чекати, просто нету часу, оскільки вони потрібні були ще 10-го числа, коли їх увозили. Розумієте,
просто, ну, по-человечески, они без ничего. Вы понимаете, никакие деньги, никакие компенсации ничего не вернет нам, мужей, сыновей, отцов, детей. Сьогодні, зараз якраз ми будемо ці питання розглядати, в тому числі ті, які ви підіймали. Те, що стосується забезпечення. Дійсно, питання, які належать до компетенції Міністерства оборони, ми, як депутати, вимушені зараз поправляти. Давайте скажемо відверто. Про те, чого потребують учасники антитерористичної операції, доповіли начальник обласної міліції та перший заступник військового комісара області. В умовах дефіциту державного фінансування виникла нагальна потреба забезпечені особового складу речовим майном, спецзасобами, засобами радіозв'язку. Матеріально-технічне забезпечення повинно бути на високому рівні, адже від нього має залежати життя працівників. Вартість комплекту засобів індивідуального бронезахисту та одного співробітника складає 9 тисяч гривень, речового майна – понад 3 тисячі, засобів радіозв'язку – близько 2 тисяч, загалом майже 14 тисяч. І всього потреба в коштах складає близько 1 мільйона 800 тисяч гривень. Стосовно бронежилетів. Да, дійсно, в Збройних силах України на даний час бронежилетів немає, не вистачає. Міністерство оборони уклало договір з підприємством ТМ-3000 на закупівлю понад 20 тисяч бронежилетів. Спроможність цього підприємства – приблизно 200-250 бронежилетів на добу. Тобто кількість цих бронежилетів також обмежена. Висловився з приводу учасників АТО і очільник Сумської області Володимир Шульга. Багато хто стурбований тим, що наші хлопці, які зараз знаходяться на півночі Луганської області, без відповідного обладнання. І я вважаю це неприпустимим. Я вважаю, що якщо сьогодні-завтра я не побачу представника Генерального штабу, буду звертатись особисто на головнокомандуючого з вимогою повернути наших хлопців назад. У нас немає іншого шляху. Це наші діти, і ми повинні їх убезпечити. Врешті депутати проголосували за рішення, згідно якого передбачається виділення більше 2 мільйонів гривень на нагальні потреби сумських військовослужбовців. Окрім того, склали текст заяви до центральних органів влади. Обласна рада просить Верховну, Президента та Кабінет міністрів терміново вжити низку заходів, серед яких, зокрема, відміна конкурсної закупівлі для потреб армії, заборона залучення у бойових діях військових без необхідної підготовки, а також належне документальне оформлення учасників АТО. Свою позицію щодо антитерористичної операції висловила і фракція Компартії в обласній раді. Вона оприлюднила заяву комуністів місцевих рад до центральних органів влади з вимогою терміново припинити бойові дії, розпочати переговорний процес та ініціювати референдум щодо політико-економічного та адміністративно-територіального устрою держави. Дмитро Сіманенко, Валерій Коваленко, АТВ. Перезавантаження влади – не зміни облич, як зараз, а зміни самої системи, вимагають обласні депутати. Попри те, що кожної сесії направляються звернення в столицю щодо децентралізації влади, нічого не змінюється. Чиновників в області призначають згори, а з думкою місцевих обранців ніхто не рахується. Обіцяну люстрацію ніхто проводити не збирається. Більш того, наголошує депутат Волков, попри скруту в країні посилився тиск перевіряючих органів. На це з усіх боків скаржаться підприємці. Зараз почали масові перевірки. Держприм, Держгіпромнагляд, екологи, земельники, налогова служба безчинствує. Підприємства малого і середнього бізнесу зараз просто, будемо так говорити, возмущені. Вони говорять, ми такої навали не бачили во времена Януковича. Вношу предложение включить повестку и принять на сегодняшней сессии рекомендательное решение о приостановлении проверок малого и среднего бизнеса на территории области до конца года. Направил центральным органам исполнительной власти и предупредил их о том, что в случае игнорирования нашего решения мы, как депутаты, прибегнем к более радикальным действиям – отставке глухих ставленников. У свою чергу депутат Сумської обласної ради Микола Полілуй говорить, бюджет може опинитися в критичному стані. Ситуація як ніколи складна, адже бізнес шкутильгає на обидві ноги і наповнення бюджету відповідне.
Взагалі бюджет проїдання у нас. Тобто ми вільні кошти проїли, ми сьогодні порушували це питання. І я вам хочу сказати те, що ми сьогодні просто плавно рухаємося вниз. Податок з фізичних осіб, це податок головний, який наповнює бюджет області, сьогодні є в недоотриманні кожен місяць практично на 10-15 мільйонів. І загальна сума, яка в нас буде вже складена на кінець року, це буде понад 200 мільйонів, ми просто не отримуємо ці гроші. Затормозяться всі програми розвитку, і ми практично, економічний розвиток Сумщини повинні перезавантажити. То, що в нас є сьогодні, це вже нереально, час вимагає іншого, і повинні ми зрозуміти, що ми повинні по-іншому тут працювати. Вчасна повірка лічильників копійку береже. Сумський міський водоканал змінює формат співпраці з абонентами, які мають в оселях водомір. Повірка для всіх лічильників води в Україні є обов'язковою, інакше прилади використовувати не можна. З травня місяця, ось отут в квитанції, в правому куточку, ми надаємо інформацію. Значить, повірка, тут ось написано квартал і рік. Значить, другий квартал 2011 року потрібно було оцьому споживачу, чия це квитанція, зробити повірку лічильника. Якщо він сьогодні звернеться до нас, ми це зафіксуємо. Комунальники нагадують, повірку потрібно проводити щонайменше раз у 3 роки. Якщо ви перший раз приходите і ставите лічильник, ми за це плату брати не будемо. Це безкоштовно. Якщо людина до нас звертається через 3 роки, щоб йому повірили лічильник, розпломбування і пломбування безкоштовне. Ті городяни, які прогавили час повірки, викладуть гроші з власного гаманця. Якщо споживач каже, що я не хочу йти і повіряти, ну нема в мене часу, нема бажання, нема в мене 2 гривні, щоб доїхати до водоканалу, так? Тобто ми будемо тоді, ці люди будуть вже платно розпломбовувати і опломбовувати лічильник. Значить, для одного лічильника буде сума 42 гривні, для 2 – 45 гривень, і для 3-4 – це 49 гривень. Ці гроші дозволять найняти тимчасових співробітників, бо попит максимальний. Нині в місті 80 тисяч лічильників мають прострочені терміни повірки, а ось контролерів – лише 6. Втім, комунальники нагадують городянам, за самостійно розпломбований прилад їм загрожує штраф у 2500 гривень. Чоловік не може, тобто потребитель не може зняти самовільно пломбу. Для этого он дает заявку в водоканал, выходит контролер, только контролер имеет право водоканала снять пломбу. Тогда абонент снимает счетчики на поверку, проверяет их в организациях, которые он любую выбирает в городе организацию, которая имеет право проверять, проверяет счетчик, ставит его назад и опять дает нам заявочку. Тогда мы уже опять пломбируем эти счетчики. Поки ж прилад знаходиться на повірці, споживач сплачує за воду згідно середніх показників, які давав лічильник останні 3 місяці. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ. У пошуках миру. Мешканці східних областей все частіше ховаються від куль у Сумах. Півсотні переселенців, що обжилися в таборі відпочинку «Дружба», потіснилися та прийняли ще зо 20 земляків. Як живеться біженцям у Сумах та чи готове місто запропонувати їм гідне життя? Відповідь шукали жінки-депутати. В тісняві та неображені. Все більше мешканців східних областей шукають притулку в Сумах. Ще зовсім недавно ось цей будинок пустував, а вже сьогодні є домом для 10 людей. Тут живуть за принципом «один за всіх і всі за одного». Спільними зусиллями переселенців пусті стіни оживають за кілька днів. З Краматорська приїхали. Як давно вже тут? Вторую неділю. Ну, покажіть, як вам тут живеться, які умови. Проходіть. У цій кімнаті поселили новачків. Під одним дахом і жінки, і чоловіки, і діти. Та це не заважає їх комфорту. Кажуть, мають все необхідне і навіть більше. Мікроволновку дали, чайник електро дали, водичками обезпечені, умивальник у нас є в домікі. Все тепле, одеяло, покривало на пол, діток багато, ігрушок, смотрите, цілий у нас, этот, маленькі лялечки, от і манеж є, і кресло для кормлення. Сюди їдуть цілими сім'ями. Звідки ти приїхала? З України, там, де зараз
стріляють. Плакала, що було страшно. А з ким ти сюди приїхала? З папою, з Єгорем, з Веронікою, з Рінатою, з Нільсоном. Це всі твої брати? Да. А Нільсон? Нільсон – це собачка маленька. Пікінес. Деякі діти подорожують без батьків. Він за городом слідить. Я з мамою по телефону спілкуюся з татом. Що вона тобі розповідає? Як там зараз? Стріляють сильно, каже. Вокзал розбили нашого вже, якого недавно построїли. Там стріляють і кожен день, думаю, що в тебе попадуть. У таборі переселенців живуть і 10 чоловіків, які покинули свої будинки та роботу. Зізнаються, життя родини та дітей понад усе. Ситуація в Слов'янську відвратительна. Йдуть бойові дії, гибнуть мирне населення. Ну, воюють, звісно, відповідно, теж гибнуть. Рушаться дома, ну так, нічого хорошого немає. Дружба потроху перетворюється на рукавичку. Із можливих півсотні тут уже прихистили 70 людей. Ймовірно, це ще не межа. Прямо зараз десь в дорозі ще сім'я, де двоє діток, мама, папа і дітки рік і два, дві дівчинки, то це вже буде 73 особи. В суботу ми очікуємо ще одну сім'ю, там дитиночка 5 місяців, двоє діток, тобто це вже буде 77 осіб. Скільки б людей тут не було, вони ні в чому не знають потреби. Небайдужі сумчани, соціальні служби, віряни діляться з біженцями усім, чого вони потребують. Їжа, одяг, побутова техніка, солодощі та іграшки для дітей – усього вдосталь. Для нас небайдужа біда наших сусідів. Тому сьогодні і розважальні заходи, сьогодні бесіди, тренінги, сьогодні на позитив направлено, сьогодні одяг, канцтовари, також зубна паста, блокнотики, все, що можемо. А саме головне, від душі гармонія до цих сердець, до цих доль, що немає байдужих людей. Ми завжди з ними. Низький поклон за те, що ви не оставили нас в таку трудну ситуацію. І кожен день ми бачимо вашу руку помощи, вы с нами вместе плачете, разделяете, знаете, вот это вот трудное время с нами. Я верю, что Бог воздаст вам за это. Познайомитися з біженцями та їх проблемами жіночою компанією приїхала й міська рада. Чого найбільше потребують переселенці, з'ясовувала і новообраний секретар міськради Тетяна Гончаренко. Какие-то же у вас есть постоянно действующие проблемы. То есть мы сейчас обеспечим там одежками, еда у вас. Я слышала, что кто-то говорит, что есть родители, которые хотели бы трудоустроиться. Да. Вот вообще какие-то планы. Ну, понимаете, нам, как городскому совету, нужно понимать и перспективно мыслить, что нам нужно делать с вами, как нам вам помогать. Ну, в общем-то, может быть, мы сейчас хотя бы несколько семей соберем, чтобы поговорить. Каждый бы высказал, что конкретно нужно. Ну, на будущее мы, наверное, планируем как-то оседать, хотя бы перезимовать, скорее всего. Потому что в Слов'янськ, наверное, не сможем вернуться. У своїй підтримці вже запевнила обласна влада. Не збираються стояти осторонь і міські депутати. У цей нелегкий час готові допомагати, чим зможуть. В найближчий час я з'ясую, які професії у біженців є і де ми можемо запропонувати, звернуся до всіх наших підприємців, промисловців, до структурних підрозділів міської ради. Можливо, та я думаю, що ми спораємося з цим і запропонуємо якісь робочі місця. Складніша ситуація з житлом. Розмістити всіх у Сумах проблематично. Відтак розглядають варіант розселення по районах. А поки дорослі вирішують свої проблеми, діти спокійно ходять до школи, граються під мирним небом та попри все мріють про щось особливе. Політати на літаку. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. А на сьогодні в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А далі про прогноз погоди на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоян. Будьте з нами.